Другий тайм, это напруженого. Да, і перший удар був одразу по воротам. Не можу ніяку команду виділити. Всі гуляють одноліково добре, кожен з них атакує. Це заміжні студенти. Ні, секунду. Дай секунду. Команда Спорт, это команда студентов Белорусского государственного университета. А зараз хто грає? Ставенов 9. Як обично, коментатор білоруський саме авторитетний розбирається у гульні, але атака пройшла, Брамник викидував, не затягує час, але викидує так. Ой, як він викинув. О, Йонат Маль не забив м'яч, Брамника Маль, що не забив гол. Это невероятный нокаут. Нокаут. Так. Углові. Опасні углові, бо час може скончитися в будь-яку хвилину. До речі, скільки часу? 4,5 хвилини ще гуляти у сьогоднішньому матчі. І у сьогоднішньому турнірі, я б сказав, навіть, коли не буде пенальті, але це вже пенальті, це вже зовсім інше. Це вже буде все на бранниках. Нечто тягнуть час, але... Да, до речі, на жаль, що вибив у середині гульні Брамник і капітан команди СПБ. Так, але його були сильні справи. Ми замінили, бо команда СПБ, я люблю бачити, що вона саме збалансована, завжди зараз два добрих Брамника. Так, я так само так один лепший, було два Брамника, один лепший другого. І навіть один з них був єдиногласно обраний капітаном команди. А зараз тут капітан хто? Зараз капітан добрий гуляк. Так. Застається 3,5. Застається 3,5 хвилини цього матча. Лік 1-1. Если 1-1 будет, что будет дальше? Брамник, як завжди, далеко викидує. Прожили поля. Головой забить невозможно. 3 минуты. Еще. 3 минуты. Але вертаємося до матча. О, яка була атака. Початку застається ігор. 2,5 хвилини гуляти ще, 2,5 хвилини. Так, зараз, що там зараз? Зараз будуть вкидувати м'яч. Да, не з углового, чи з углового. Я не бачу. Так, где это? Это не... О, атака. Але сьогодні, ведаєте, що сьогодні ж фінал Ліги Чемпіонів. Як ви думаєте, там так само будуть такі жерсті, як у нас? Мені подається, там буде все виражено більш просто. Больше демократично, мне кажется, это все будет решаться. А у нас что не демократично? Время. 2 минуты. О чем? 2 хвилины. Полторы. Да, опасно. Иди. Его какая атака пошла. Атака. О, але не. Моцно, але не результативно. Пробили. Як это часто у нас бывает. Да. 1 хвилина до закінчення гульні. І буде... Коли так... Все, время? Еще одна. Последняя атака! 30 секунд! 30 секунд!
30 секунд. 20 секунд. О, Здається, що це буде опошня апошняя, атака. да, апошняя атака гэтага матча. Поглядим, поглядим. Поглядим, Глеб Хутеньках. О, так, вылетело. Як там, як суддя не свистить пакуль. Але поглядим, чоловік зі свистком, що він скаже. Ось, знову. Ось і матч скончився. Минута. Кто играет? Свисток был, свисток, все. Игра окончена. Надо считать, а чего надо считать?